Електросамокати садять українців на лави підсудних. Популярний серед малих і старих транспорт нині можна зустріти чи не на кожному кроці. Двоколісні вже стали величезною проблемою для пішоходів та водіїв авто. Їхні керманичі взагалі не дотримуються жодних правил, бо їх просто не існує. Втім, як виявилося, відсутність правил не означає відсутності покарання. В Одесі, наприклад, за керування самоката на підпитку чоловіка на рік позбавили водійського посвідчення. І це далеко не єдиний такий випадок. Вулиця Новокостянтинівська. Двоє на електросамокаті. О темній порі. Мчать естакадою на зустріч потоку. І ледве уникають зіткнення з авто. Ага, ну. А це Дніпровське шосе з боку Обухова. Швидкість руху 80 км, по трасі 190. Швидкі, сучасні, екологічні, але не завжди безпечні. Про врегулювання руху на електросамокатах почали говорити ще коли вони з'явилися на українських вулицях. Електросамокат – це засіб для пересування особи. По правилах це є якраз транспортний засіб, його можна туди віднести. Він в даному випадку не рейковий, і він відповідно повинен рухатись дорогою. Дорогою це де? Тротуарами заборонено, тому що там тільки рух пішоходів. Чітких правил для самокатників в Україні досі немає. У Верховній Раді з минулого року лежать кілька законопроєктів. Все, на що спромоглися чиновники, то це внести визначення цього транспорту у правила дорожнього руху. У кількох містах, таких як, наприклад, Київ, на прокатні самокати встановили обмеження швидкості та визначили правила паркування та страхування. Тим часом на вулицях цих не надто безпечних іграшок більшає, а з ними частішають і інциденти. Нерідко вони закінчуються реальним покаранням для водіїв. Поки я не побачив рішень апеляційної інстанції судів або Верховного суду, от якраз по цим рішенням буде судова практика, коли вже суди другої інстанції або третій інстанції приймуть рішення, тоді вже буде правильно. А поки що суди першої інстанції, на жаль, різні дуже рішення приймають. Нині вже є щонайменше 3 кримінальні справи через ДТП за участю самокатів. У двох з них Фаміда визнала винними саме любителів двох коліс. Так, наприклад, у Запоріжжі водійці самоката, що серйозно травмувала жінку, яка йшла з дитиною по тротуару, суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі на 1 рік умовно. Відшкодування вартості лікування – понад 100 тисяч гривень, моральної шкоди у розмірі 23 тисяч гривень та половини витрат на юридичний супровід. А в Мукачево водій самоката, який збив дівчину на велосипеді, отримав штраф у 3400 гривень. Також він зобов'язаний виплатити постраждалі 70 тисяч гривень за моральну шкоду та понад 37 тисяч за матеріальну. А ще з десяток адміністративних порушень. Так, наприклад, одесита оштрафували на 17 тисяч гривень за те, що він керував електросамокатом п'яним. Ба більше, суд позбавив його водійського посвідчення на рік. Тож ганяти під чаркою йому тепер доведеться пішки.